Це був тиждень неймовірних подарунків. Західні країни одна за одною почали заявляти про поставки в Україну зброї і систем протиповітряної оборони. Закрите небо над нашою державою – це була ключова тема вже шостої зустрічі у форматі «Рамштайн». Міністри оборони 30 країн НАТО і ще представники 20 країн-партнерів зібралися відразу після екстреного віртуального саміту G7, де перед лідерами найпотужніших країн світу виступив президент Зеленський, і це відбулося відразу після варварського масованого обстрілу мирних українських територій. Ця атака більше схожа на агонію кремлівського режиму, схоже, привела до тями багатьох в західному світі. Путін знову всіх переграв. Військова підтримка України почала стрімко зростати. І саме на «Рамштайн-6» відбувся перелом у поставках озброєнь для України. На перше місце вийшла ППО. Отже, яку новітню систему протиповітряної оборони Захід хоче розбудувати в Україні? Чи закриє вона наше небо? Наскільки захистить нас від російських ракет? Розібрався Артем Куля. Повітряний щит. Це бестселер світовий. Установки, що здатні прикривати ТЕС. І ті, що нині захищають Пентагон і Білий Дім. Це перевірений часом комплекс. Яку повітряну парасолю Україна може побудувати завдяки західним партнерам? Ексклюзив фактів тижня з генералом Годжесом. NASAMS буде корисний, Patriot буде корисний, IRIS-T буде корисний. І що невдовзі вже працюватиме на упередження російських ракет. Вітаю, мене звуть Артем Куля і це «Факти тижня». Ми аналізуємо актуальні події, які змінюють нас та країну. Масштабні обстріли наших міст різними типами ракет вкотре нагадали про гостру потребу у сучасних системах ППО. Про це заговорили і в Києві, і в Брюсселі, і в Вашингтоні. Адже із того, що Росія спрямувала в бік України, наші повітряні сили змогли упередити лише половину. Все тому, що і досі використовують радянські розробки «Бук-М1» та «С-300». Як західні установки зміцнять наш повітряний захист? І що невдовзі вже побачимо в дії? Про це поговоримо далі. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб не пропустити. Вон летить, смотри, вон вона. Ось так майстерно наші повітряні охоронці цього тижня зупиняли російські ракети. Але вловити вдалося далеко не всі. Вниз полетіло. Те саме стосується і дронів «Камікадзе». Через масовані удари по містах і об'єктах критичної інфраструктури питання захисту українського неба знову вийшло на перший план. І вже наступного дня перша реакція. Німецьке видання «Шпігель» повідомило про поставку в Україну однієї з давно обіцяних німецьких систем «IRIS-T». Важливо, щоб Україна могла захистити себе від цих атак за допомогою цієї системи. Наступного року з'являться ще 3 таких системи. Йдеться про поставку ЗРК IRIS-T модифікації SLM. Ця система настільки нова, що її немає на озброєнні жодної країни світу. Тобто Україна стає першою. Пускова установка має 8 контейнерів з ракетами. Дальність пуску від 25 до 40 кілометрів. Висота роботи до 20 кілометрів. Вона може збивати кілька цілей одночасно. До всього її ракети мають інфрачервоне наведення. І це робить її більш вправною в боротьбі з ворожими зарядами. IRIS-T – це абсолютно пасивна ракета. Тобто під час обстрілу вона нічого не випромінює, вона наводиться саме на тепло, і літак не має жодної можливості бути повідомлений про те, що в нього вже летить ракета. Ці німецькі установки, приміром, можуть прикривати ті самі ТЕС. На голову вище за всі існуючі системи ППО їх робить на чутливий радар. Він з легкістю зможе виявити, наприклад, російські ракети Х-101, які, на жаль, далеко не завжди бачать радянські Бук-М1 та С-300, що є на озброєнні ЗСУ. Якщо ті три установки на віддалені один від одного там поставити 35-40 кілометрів, так, перекрити можна ділянку фронту у 100 кілометрів, або ж якщо десь там напівкругом, так, то можна перекрити десь підступи до якогось обласного центру, до важливого стратегічного об'єкту і так далі. Це як би не було, це суттєве посилення. Посилення України новими сучасними системами ППО стало основною темою розмови міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Чергова зустріч у форматі «Рамштайн» підтвердила, західні партнери діятимуть оперативно.
Системи будуть надані так швидко, як ми фізично зможемо їх доставити, і це те, на чому ми зосереджені. І ми збираємося надати системи, які ми маємо в наявності. Ми також спробуємо забезпечити додаткові боєприпаси до існуючих систем, які використовують українські сили. Одна із систем, яку запросила Україна, є «Хоук». Це американський зенітно-ракетний комплекс, здатний виявляти цілі на відстані до 100 кілометрів. Не пройшло і двох днів, як Іспанія передала 4 таких. Це система середньої висоти, середньої дальності. Це доволі стара система, але вона досить ефективна. І є інші системи по всьому світу, які доступні. Вже незабаром Україна може розраховувати і на американсько-норвезький ЗРК «Насамс». Їх обіцяють поставити США. На даний момент існують 3 покоління цього комплексу, і він вже має заслужений авторитет. Саме «Насамс» захищали повітряний простір над Осло, коли 44-й президент США Барак Обама отримував там в 2009 році Нобелівську премію миру. Це перевірений часом комплекс, який є в 12 країнах світу. Які охороняє так і Пентагон, власне, Білий Дім. Пускова установка системи «Насамс» має 6 контейнерів для зенітних ракет з дальністю пуску від 25 до 40 кілометрів і робочою висотою до 15 кілометрів. Базово «Насамс» укомплектована ракетами «Амраам», що застосовується на західних винищувачах. Він може використовувати, окрім класичної ракети АІМ-120, є ще і спеціальну версію «Амраам-ЄР». Це спеціальна версія ракети саме для нього, і вона вже має значно кращі параметри знищення цілі на відстані до 40 кілометрів і до 20 кілометрів за висотою. За необхідності «Насамс» можуть оснастити ракетами, здатними вражати ворожі цілі чи авіацію на відстані більш як на 100 кілометрів. Але із-за наявності ракет меншої дальності розробники передбачили цікаву хитрість. Безпосередньо пускова установка може розташовуватись на відстані 20 кілометрів від командного центру. Тим чином, враховуючи дальність пуску, наприклад, 40 кілометрів, загальна відстань збільшується до 60. Однак від усіх типів ракет, які використовує Росія, вони захистити не зможуть. Для боротьби з тими ж балістичними ракетами, які має «Іскандер», необхідна протиракетна оборона. Приміром, американська система «Петріот». Зрозуміло, що Україна дуже хотіла мати «Петріот». Озброєння це один з найкращих і далекобійний комплекс, там 150 кілометрів на дальність ураження. Це перспективна техніка, дійсно ще і для України була б непогано і чудово, тому що кордони України великі. Система «Петріот» відноситься до зенітно-ракетного комплексу середньої та дальньої дії. Його ракети можуть долати до 80 кілометрів, а їхня робоча висота – до 24 кілометрів. Але найбільша проблема в тому, що система «Петріот» дуже коштовна, складна та надзвичайно цінна техніка, яка постійно у дефіциті, розповідає в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» колишній командувач Сухопутних сил США у Європі Бен Годжес. Армія США та Європа мають лише один батальйон «Петріот» на всю Європу. І це завжди було проблемою. Коли я був командувачем армії США в Європі, це було моєю проблемою номер один. А це було більше 4,5 років тому. І у нас було недостатньо протиракетної оборони. Європейським аналогом «Петріота» є французька ЗРК «Семп-Ті». Вона має схожі характеристики за дальністю пуску, і, зокрема, її згадував цього тижня президент Зеленський у своєму зверненні на зустрічі лідерів Великої Сімки. На всю Європу, тобто, якщо брати там Велика Британія, плюс Німеччина, плюс Італія, плюс Франція, то там, насправді, наш шкребець, можливо, десь 75 одиниць комплексу «Семп-Ті». Це потребує їх зняття з бойового чергування. Такі комплекси може надати Україні Франція та Італія. Та поки Париж пообіцяв Києву системи ППО для збиття дронів, а Велика Британія і Нідерланди – ракети для ППО. І це теж суттєво. Але що потрібно, аби повністю захистити небо від російських ракет? Що може слугувати повітряним щитом? Та чи достатньо буде того, що Україна вже незабаром отримає? Ми запитуємо це у генерала Годжеса. Я думаю, що «Насамс» буде корисний, «Петріот» буде корисний, «Айрісті» буде корисний, «Семп-Ті» французька система буде корисна. Немає однієї найкращої системи. Вам потрібні різноманітні системи для різних типів загроз. Вас атакує безпілотники, вас атакують крилаті ракети, інші типи ракет. Це різноманітні загрози. Отже, для протиповітряної та протиракетної оборони вам потрібні різноманітні системи. І це мережа. Ми називаємо це інтегрованою протиракетною обороною.
Європейські та американські системи ППО є абсолютно сумісними і можуть збиратися в єдину систему як конструктор Лего. Це дозволить обмінюватися моніторингом та аналізом повітряної обстановки в реальному часі. Якщо система IRIS-T, її радар помітив ворожу ціль, яку там треба захопити, чи декілька цілей, всі ці інформація може одномоментно, одночасно передаватися і на насамс, який стоїть десь там далі, за сотні кілометрів, і таким чином командир тої пускової установки чи командир дивізіону, він буде бачити цю ціль. В довгостроковій перспективі оновлену українську мережу ППО можуть доповнити і американські винищувачі F-15 та F-16. Це вже наша фактично, скажімо так, імплементація або входження в стандарти НАТО. Тобто, грубо кажучи, ми розуміємо, як працює ця система, і можемо уже потім на певному етапі захищати певний сегмент і наших партнерів. Питання тільки, коли в Україні з'явиться достатня кількість таких систем. І ще одне – великий виклик для військових – чи вдасться інтегрувати в єдине інформаційне поле Буки та С-300, а також винищувачі, які зараз використовують. Адже так вони зможуть значно легше знищувати ворожі ракети. Скільки сучасних систем ППО потрібно Україні для надійного перекриття неба, зараз не підрахує ніхто. Враховуючи, що старі радянські системи, які використовує Україна, вже давно потребують заміни, а боєприпаси до них виготовляє Росія, потреба у комплексах протиповітряної оборони буде постійною. Однак цей напрям допомоги Заходу нарешті зрушив з мертвої точки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube-канал і пишіть у коментарях, яку систему ППО ви вважаєте найефективнішою. Побачимось на фактах тижня.